Зійшлись колись три королі суміжних володінь і поклялись, да присяглись, що згине Джон Ячмінь. Взяли вергли його в рілю, стопи аж у глибінь, і поклялись, да присяглись, що там йому амінь. Прийшла весна веселая з тепло з дощем рясним, і Джон Ячмінь піднявся знов на диво їм усім. Стало літечко жарке, стоїть ячмінь як гай, пустив уси, немов списи, ніхто не зачіпай. Ого! Настигла осінь клопітка, ячмінь, мов, зажурився, і головою сивою додолу похилився. Змарнів і зблід, звичайно, дід, немає вже снаги, отут на нього й завзялись злорадні вороги. Коліна підтягли, на місць взяли, рублем стягли, на кару повезли. А долу скинули тайну, ціпами обкладать, на вітер винесли тайну, угору підкидать. Хочеш, Джон Ячмінь, хоч потопай, хоч плинь. Знов вийшли на білий світ, та мало ще наруг. Знов шар палив, гадавши в нім життя найменший рух. Пекли стертегу на вогні, аж мозок з кості сплив. А там ні рожник у млині, ще й жорнами чавив. А потім серце кров взяли, кружляти почали, пили, пили, що більш пили, то веселі ж були. Бо Джон Ячмінь то ж богатир, і добро в нього кров. Ковтнеш її хоч крапельку, то сіх би поборов. Ковтнеш її, журба сплива, а радість ожива. Ковтне її сумна вдова, і серце їй співа. Чаркаму дзень, чаркаму дзінь, здоров був Джон Ячмінь. Хай родить рід твій задля всіх потомних поколінь.